Доброго ранку, п'ятниця, 7.30, новини наживо, та я їх ведуча Аліна Ященко. Контрольні пункти в'їзду-виїзду на Донеччині та Луганщині переходять на зимовий режим роботи з 1 грудня. Про це повідомив помічник начальника Краматорського прикордонного загону Ігор Заруднєв. Відповідно до наказу командувача об'єднаних сил, з 1 грудня цього року всі контрольні пункти в'їзду-виїзду на лінії розмежування переходять на зимовий графік роботи. Це означає, що контрольно-пропускні операції будуть здійснюватись щоденно з 8 до 17 години. Державна прикордонна служба звертається до всіх громадян з проханням врахувати дану інформацію під час планування своїх поїздок. Нагадаю, що з відучора діють нові правила перетину КПВВ за спрощеним порядком. Тепер діти, які не досягли 14 років, можуть їздити як по закордонному паспорту, так і за свідоцтвом про народження. А вже від 14 років – по внутрішньому паспорту або за грану. Нотаріально засвідчена згода другого з батьків не вимагається, якщо дитина повертається на окуповану територію в супроводі того ж представника, з яким виїжджала. Дітям 14-16 років, які навчаються в навчальних закладах на контрольованій території, надана можливість їздити без супроводу, але за наявності документа, що підтверджує навчання та пропуску СБУ. У Херсоні військова волонтерка Тамара Горіха-Зерня презентувала свій роман «Доця». Це документальна книга, яка описує розгортання окупаційних подій на Донбасі. Історія реальна, а будь-який опис, ситуація, розмова, згадані у книзі, відбувалися насправді, розповідає авторка. Незважаючи на те, що книжка документальна, вона має документальне підґрунтя, вона художня. Тобто це і стиль її можна описати, це і бойовик, і детектив, і любовний роман, і трошки містика, трошки фантастика. Насправді книга про те, як людина в важких обставинах мобілізується, розкривається і стає, дістає з душі, із свого серця щось таке, що дозволяє їй боротися. Боротися за себе, за Україну, за своїх дітей, за свою сім'ю. Тамара Горіха-Зерня написала книгу «Доця» за півтора роки. Це її перша робота. За фахом жінка-перекладачка англійської мови. Почала займатися волонтерською діяльністю з 2014-го. Починається книга, в принципі, з осені 2013 року, коли героїня живе своїм життям, має свій бізнес, вона художниця. Героїня реальна, має реального прототипу за собою. Вона собі займається своїми справами. Потім вона починає помічати, що довкола неї відбувається щось таке, що чого раніше не було. І що її... Спочатку вона як спостерігач. От вона бачить Майдан, вона бачить по телевізору те, що показують. Потім складаються так обставини, що рано чи пізно трапляється щось, що ти не можеш бути спостерігачем. От тобі треба щось зробити. От хочеш, не хочеш, ти мусиш зробити якусь дію, якийсь вибір. І вона починає діяти. І потихеньку довкола неї збираються і формуються люди, які теж абсолютно не схожі на наших, скажімо, канонічних патріотів. Тобто це не бандерівці, це не якісь партизани, це не якісь там супернаціоналісти, це просто люди. Але вони починають щось робити разом з нею. Спочатку для неї, потім для себе, потім для солдатів, потім для України. І от в ході цієї роботи, розумієте, в ході цих вчинків, вони відкривають для себе той факт, що як це не банально звучить, а Україна – це вони. І до погоди. Сьогодні на території Донеччини в день та ввечері дощі, температура повітря – плюс 8. На Луганщині небо буде вкрите хмарами, ввечері дощитиме, на термометрі в день – плюс 7 градусів. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Я бажаю вам гарного настрою. Зустрінемося о 8:00.